Добрий день, шановні телеглядачі. Я вас хочу коротко ознайомити з прогнозом погоди, який очікується найближчими днями. В зв'язку з виходом Чорноморського циклону, на зміну якому прийде холодне арктичне повітря, найближчими днями очікується різке зниження температури до заморозків і також пройдуть опади в вигляді дощу та мокрого снігу. Так, 19 квітня на поверхні ґрунту, а місцями в повітрі заморозки до 2-3 градусів морозу, в день буде 3-8 градусів тепла. Також буде сильний поривчастий вітер 7-12, місцями пориви до 15-20 метрів за секунду. 20 квітня без опадів буде, вітер також північно-східний 7-12 метрів за секунду. Вночі температура буде мінус 1-6 градусів морозу, в день 4-9 градусів тепла. Така погода отримується десь близько тижня, і вже починаючи з середи, почнеться поступове потепління, підвищення температури, значить, день до 11-16 градусів тепла, вночі до 3-6 градусів тепла. Абрикоси, як завжди, зацвіли рано, але ж ви бачите, які низькі температури, то звичайно, що я думаю, що абрикос у нас все-таки не буде. І зараз починають, дивлюсь, цвісти черешні, і в зв'язку з цим різким похолоданням, то, не знаю, мабуть, з фруктами буде все-таки погано в цьому році. Ну, а там побачимо. Літо, весна, осінь покаже, що буде далі. Кінець квітня і початок травня обіцяють бути теплими. Температура повітря в день буде 16-23 градуси, вночі 8-12 градусів і без значних опадів. Якщо брати сьогодні, у нас максимальна температура повітря по місту була 9,5 градусів тепла, мінімальна 1,8 градусів тепла. В порівнянні з багаторічними даними, максимальна температура 18 квітня відмічалася в 2016 році і становила вона 24 градуси тепла. А мінімальна температура в цей день була мінус 2,9 градуса у 1981 році. Ну і ще коротка агрокліматична характеристика по наших полях. Значить, озима пшениця загалом перезимувала добре. Зараз знаходиться вона в стадії кущіння, але через значні суховії з великою швидкістю вітру верхній шар ґрунту слабо зволожений. І тому, звичайно, опади нам би не завадили. Я з вами була, метеоролог метеостанції Лубни Довга Ірина.